Доброго дня, шановні колеги! Вітаю вас на зимовій сесії STEM-школа-2023. Хочу поділитися своїм досвідом роботи, темою, над якою я працюю, застосування STEM-підходу на уроках хімії та інтегрованого курсу «Пізнаємо природу». Я вчитель хімії Грунт Марина Анатоліївна Обухівського ліцею Обухівської селищної ради Дніпровського району. Тема даної роботи дуже важлива і актуальна, оскільки розкриває зв'язок проблемного навчання через елементи сучасної трендової методики STEM. Дана методична розробка розкриває важливість інноваційних технологій та можливість їх впровадження, зокрема елементів STEM-освіти на уроках хімії та природи. Метою моєї роботи є обмін досвіду з вчителями хімії та інших природничих дисциплін з використанням елементів STEM світ під час навчального процесу. Оскільки ми живемо в світі комп'ютерних технологій, діти мають слабку увагу, пам'ять, нетерплячі до сухого викладу матеріалу, тому потрібно шукати підходи до того, щоб навчання було цікавим, необтяжливим та творчим. Сьогодні не можна бути теоретиком, а творчим практиком, який не передає готову інформацію, а дозволяє здобути її самостійно. Тому для себе я обрала проблему, це проблемне навчання, як один із засобів сучасних інноваційних технологій. Дана технологія дозволяє розв'язувати проблему активізації навчальної діяльності учнів через самостійний пошук інформації шляхом протиріч між відомим і невідомим. Головним при проблемному навчанні є не просто пошук інформації, а пошук шляхом вирішення поставленої проблеми. Якщо перед учнем виникає проблемна ситуація, він автоматично шукає вирішення, аналізує факти у загальній та самостійно робить висновки. 4 роки тому я стикнулася з технологією STEM-освіта. Щось нове, воно завжди цікаве, а особливо для творчого вчителя. Вивчивши дану технологію, я зрозуміла, що це скарб для вчителя, який працює з проблемним навчанням. Концепцію проблемного навчання можна реалізувати через тему освіту, і я спробувала. Від теоретичного до практичного це дієво, особливо через домашні експерименти та проектні роботи. В Україні набирає популярність тематика STEM-освіти, де взаємопов'язані між собою різні науки, технології, інженерія, математика. Саме ці напрями лежать в основі даної методики навчання, а також інноваційні технології. При цьому дані дисципліни вивчаються не окремо, як ми звикли, а в комплексі. Цікаво, що в центрі уваги за STEM-методикою на уроці знаходиться не вчитель, а практичне завдання або проблема. Учні вчаться знаходити шляхи і вирішення шляхом спроб та помилок. Для впровадження STEM-навчання я обрала 5-11 класи. Зрозуміло, що не на всіх уроках хімії чи природи можна застосувати трендову технологію, адже вивчення навчального матеріалу повинно відбуватися по темах, які поєднують між собою декілька предметів. Матеріал, яких тісно взаємопов'язаний між собою і, відповідно, повинен мати практичне застосування. Відповідно до своєї роботи, застосовую навчальну діяльність. Це взаємопов'язані між собою комп'ютерні технології, творчі вправи та завдання і інноваційні підходи. Працюючи в STEM-освіті з 5 по 11 клас, 5 клас – це НУШ, нова українська школа, відповідно, ми повинні також формувати компетентності учнів на уроках хімії. А це предмет, який теж починаємо вивчати саме в 5 класі на уроках природознавства. Головними показниками сформованості учнів предметних компетентностей з хімії та основні аспекти їх прояву наступні: пояснювально-аналітичний, прогностичний, проектувальний, дослідницько-експериментальний, на якому я хочу зупинитися, ціннісно-орієнтаційний. В сучасній школі компетентності учнів орієнтовані на розвиток особистості та пов'язані з культурою мислення, самостійністю, відповідальністю за прийняття рішень в органічному поєднанні з моральними якостями особистості. Хотілося б зупинитися на дослідницько-експериментальному компетентність дослідницько-експериментальна, про те, що в цьому році я почала працювати в новій українській школі в 5 класі, і от саме
Під час вивчення різних тем ми застосовуємо від теоретичного до практичного. Дітям дуже цікаво, і це приносить дуже гарний результат. По-перше, на уроках інтегрованого курсу «Пізнаємо природу» є така тема – це дослідження рослин, живлення рослин. От діти використовують всі свої теоретичні завдання за допомогою домашніх експериментів. Висаджують різні види насінини – і потім досліджують ріст цієї насінини протягом дня, протягом тижня, протягом декількох тижнів і описують свій результат. Це теж на сьогодні є результативно. В інтегрованому курсі в нас є така тема – це вивчення оболонок землі. Коли діти роблять макети, а ось хочеться показати вам, як саме, з яких підручних засобів дитина вдома може зробити ці макети. Це можуть бути різні види пластиліну, фетри і так далі. Всі ті такі от домашні, всі ті підручні засоби, що в них є вдома. І відповідно, коли дитина зробить власноруч такий макет, по-перше, запам'ятовує, а по-друге, в подальшому буде використовувати на таких уроках, як географія. Відповідно, у нас є така тема в інтегрованому курсі «Пізнаємо природу, висадження насінини». Відповідно, коли дитина робить домашній експеримент, вона практично засвоює всі теоретичні свої знання, навики. Далі є така тема, знову, сонячна планета, де діти роблять такі от макети і таким чином вивчають, що таке Сонце, що таке Меркурій, чим вони між собою, що є між ними різне, що у них є спільне і так далі. І от такі макети, вони йдуть в подальшому на такі предмети, як фізика, географія. Щоб зрозуміти, треба спробувати. Сучасна методика викладання хімії саме пов'язана із темосвітою. Тому для того, щоб дитина зрозуміла, про що йде мова, і для того, щоб діти зрозуміли, що сьогодні сучасна хімія – це хімію, яку повинна дитина знати, то застосовую таку методику, знову це все досліджуємо на практиці. Із тих підручних засобів, які є або під час експерименту в школі, або вдома. Проектні роботи учнів. Сьогодні проектна робота – це та дослідницька, науково-дослідницька робота, за допомогою якої діти можуть показати свій той результат, який досягли за допомогою теорії, і застосувати знову ж на практиці. Дослідницька експериментальна робота на уроках хімії. Теж можна побачити про те, що ми досліджуємо продукти харчування, діти використовують кожного дня. І ось такі от у нас є результати. Ну, з темосвіта наук хімії – це результат. Робота з обдарованими учнями, від творчого вчителя до творчого учня. І хотілося б зробити от такий загальний висновок. В ході проведених уроків з використанням темосвіти відмічено, що учні не є пасивними слухачами, а пошуковцями, здобувачами і дослідниками. Діти на уроках активні, творчі, матеріал запам'ятовується набагато краще, оскільки здобутий ними ж. Учням подобається приймати ролі різних фахівців – математиків, фізиків, географів, біологів, технологів та дослідників. Вони із задоволенням опановують навички створення проєктів і моделей. Крім того, вчаться висловлювати власну думку, аналізувати, робити висновки та розв'язувати проблеми. І хоча сільська школа не забезпечена необхідним обладнанням для уроків за методикою STEM освіти, і в цьому трудність, та впроваджувати варто, адже починати можна із незначних досягнень. Головне – не зупинятись. Дякую вам за увагу.